На автостоянці внаслідок обстрілу частково зруйнований дах та огорожа. Потрощило 12 автомобілів клієнтів, каже власник майданчику Валерій. Суму нанесених збитків підприємству ще не підраховував. Приїдуть комунальщики, приходили всі служби, все пройшли, все зробили, описали. Тепер ждемо комунальних, а далі будемо дивитися, що будемо робити. Співробітники ваші були? Були. Не постраждали, так. Да. Власник понівеченої автівки пан Дмитро каже, у його машині повибивало всі вікна. Ремонт обійдеться в 10 тисяч гривень. Снаряд прошиб бокове крило. Все бушне, треба брати нове. Лучше тоді взагалі його не робити, якщо нове все брати. Пан Дмитро живе неподалік від стоянки. Каже, о 4-й годині ранку бачив дрон камікадзе «Шахід». «Шахід» залетів ізначально, потім пішли взриви. У багатоповерхівках, що знаходяться неподалік стоянки, повибувало шибки у квартирах та під'їздах. Вранці прокинувся від бавовни. Раніше якось не звертав увагу на це. Ну то, що було цієї ночі, це було страшно. Такі хлопки були, що вікна у нашому домі, ті, що старі, стоять 60-го року, вони всі повилітали. Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.